Сьогодні ми підійшли до фінальної стадії бюджетного процесу, а саме до розгляду основного фінансового документу на наступний 2022 рік – бюджету Одеської міської територіальної громади. Для прозорості та доступності бюджетного процесу, залучення громадськості до процесу прийняття рішення, проєкт бюджету на 2022 рік ще 20 жовтня 2021 року було розміщено на офіційному сайті Одеської міської ради. 28 жовтня схвалений виконавчим комітетом Одеської міської ради. 11 листопада було презентовано депутатському корпусу. І 25 листопада відбулися бюджетні обговорення проєкту бюджету. В подальшому проєкт бюджету розглядався неодноразово профільною комісією з питань планування бюджету і фінансів, а також іншими постійними депутатськими комісіями та депутатськими фракціями. 2 грудня Верховна Рада України прийняла у другому читанні та в цілому Закон України про державний бюджет України на 2022 рік. Проте на сьогодні зазначений закон ще не підписано президентом, отже він ще не набрав чинності. Тому згідно зі статтею 77 Бюджетного кодексу України, представлений сьогодні бюджет міської територіальної громади на 2022 рік враховує обсяги міжбюджетних трансфертів, які були у проєкті закону про держбюджет на перше читання. Але ми провели деякі зміни, я хочу на них зупинитись. А саме, основними відмінностями є збільшення доходів та, відповідно, видатків бюджету міста Одеси на 2022 рік. В цілому доходи збільшились на 363 мільйони гривень за рахунок збільшення доходів загального фонду на 290 та спеціального фонду на 73 мільйони гривень. Доходи загального бюджету збільшено на 200 мільйонів в результаті доповнення таких джерел. Перше – це плата за розміщення тимчасово вільних коштів – 7 мільйонів гривень. Податок на доходи фізичних осіб – 93 мільйони гривень. Єдиний податок – 100 мільйонів гривень. А також 40 мільйонів – це збільшення плати за землю в результаті відновлення індексації землі. Змінився порядок справляння акцизного податку по торгівлі підакцизних товарів тютюнових виробів. За рахунок цього ми в цілому збільшуємо доходи загального фонду на 50 мільйонів. Основні макропоказники економічного та соціального розвитку України у 2022 році, на яких базується фінансовий ресурс. Це індекс споживчих цін 106,2%, мінімальна заробітна плата 6,5 тисяч гривень з 1 січня та з 1 жовтня 6 700 гривень. Прожитковий мінімум, починаючи з 1 січня, 2481 гривня і з 1 грудня 2022 року 2684. Зарахування вищесказаного, основні параметри бюджету міста Одеси на 2022 рік – це слідуючі. Доходи загального фонду – 12 мільярдів 111 мільйонів, із них освітня субвенція – 1 мільярд 903. Доходи спеціального фонду – 394 мільйони, із них бюджет розвитку – 167 мільйон гривень. Видатки – 11 мільярдів 752 мільйона гривень. Хочу зауважити, що законом України про держбюджет бюджету Одеської міської територіальної громади передбачається збільшення освітньої субвенції на 86 мільйонів гривень, реверсної дотації на 300 тисяч гривень. І як вже було сказано в доповіді міського голови, передбачається нова субвенція нашому бюджету 200 мільйонів гривень на розвиток міської інфраструктури. Після підписання закону про державний бюджет та доведення сум міжбюджетних трансфертів з обласного бюджету будуть внесені відповідні зміни до бюджету міста Одеси. У структурі доходів найбільшу вагу займає загальний фонд, а це 82% або 10,5 мільярдів гривень. Якщо порівнювати показники загального фонду з показниками 2021 року, то планується збільшення на 1 мільярд майже 200 мільйонів гривень або 113%. Основними бюджетоформуючими джерелами, як і в попередні роки, залишаються 4 джерела. Це податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, плата за землю та акцизний податок. Їх питома вага складає
більше 92%. По платі за землю я вже говорила, що планується індексація, і ми передбачаємо кошти на проведення інвентаризації земель, на проведення нової грошової оцінки. Видатки бюджету заплановані в розмірі 11 мільярдів 752 мільйона гривень. Порівнюючи з показниками, ті, що ми схвалили по рішенню виконавчого виконкому, ми вже збільшуємо їх на 363 мільйона гривень. Видатки бюджету без урахування міжбюджетних трансфертів та запозичень на 2022 рік планується в розмірі 9 мільярдів 848 мільйонів гривень. Це майже на мільярд більше від аналогічних показників поточного року. У структурі видатків бюджету найбільшу питому вагу складають наші захищені видатки, а саме видатки, пов'язані з оплатою праці наших працівників бюджетної сфери. Це майже 5 мільярдів гривень або 41%. І хочу зауважити, що видатки на заробітну плату збільшуються на 500 мільйонів гривень або 10%. В структурі видатків ми завжди говоримо про те, що наш бюджет залишається одним із найбільш соціально орієнтованим, тому більше 57% направляється на такі галузі, як освіта, соціальний захист, соціальне забезпечення, охорона здоров'я, культура, мистецтво та фізична культура. Для виконання заходів міських цільових програм соціальної направленості, утримання установ соціального захисту, передбачений фінансовий ресурс в розмірі 623 мільйона. Я не буду зупинятись, у нас в нашому слідуючому блокі буде розгляд всіх програм, які мають соціальну направленість. Що є особливістю? Особливістю видатковій частині на 2022 рік є те, що з 1 січня нам повертають на фінансування заклади професійно-технічні заклади, а саме 9 таких закладів. І ми вже на них плануємо на їх утримання 178 мільйонів гривень, із яких 150 – це за рахунок наших коштів, і 28 буде за рахунок субвенції, яку ми будемо отримувати з державного бюджету. Пріоритетним напрямком залишається фінансування закладів охорони здоров'я. Загальний обсяг фінансового ресурсу, який буде спрямований на цю галузь, буде складати майже 2,5 мільярда гривень. Звичайно, основна частина коштів буде надходити до наших закладів з Національної служби здоров'я України. Ми розуміємо, що пандемія ще не закінчилася, тому в нашому бюджеті за рахунок наших коштів передбачається виплати на цілі, пов'язані з боротьбою в умовах пандемії, 83 мільйона гривень, це на рівні 2021 року. Кошти будуть спрямовані на доплати до зарплати та заохочувальні виплати працівникам медичних закладів, на харчування, а також передбачено резерв в розмірі 30 мільйонів гривень. Важливою складовою місцевого бюджету і реальним фінансовим інструментом реалізації інфраструктурних проєктів органів місцевого самоврядування є бюджет розвитку. Ми плануємо бюджет розвитку в цілому в розмірі 2 мільярда 984 мільйона гривень, і це на 505 мільйонів гривень більше, ніж показник 2021 року. Хочу сказати, що початок фінансової децентралізації, який розпочався в 2015 році, був значно збільшений фінансовий ресурс для органів місцевого самоврядування. І видатки, капітальні видатки бюджету розвитку за цей період щорічно зростають. Ми плануємо капітальні видатки в розмірі 1 мільярд 941 мільйон гривень. Це майже в два рази більше, ніж було в 2015 році. Найбільшу питому вагу в структурі капітальних видатків бюджету розвитку складають видатки по таким головним розпорядникам. Управління капітального будівництва – 786 мільйонів гривень, а це 40%. Управління дорожнього господарства та департамент міського господарства – відповідно 370 і 361 мільйон гривень. З метою спрямування видатків бюджету розвитку на вирішення насущних питань соціально-економічного розвитку територіальної громади
та за ініціативи під контролем депутатів визначені і зберігається розмір видатків за рахунок депутатського фонду на рівні 2021 року – це 192 мільйона гривень. Шостий рік поспіль у місті Одесі з метою залучення жителів міста до планування та використання бюджетних коштів визначаються видатки на реалізацію проєктів громадського бюджету у сумі 50 мільйонів гривень. Вчора у нас відбулося третє завершальне засідання комісії з питань громадського бюджету. Всього на розгляд комісії було подано 97 проєктів. По 70 проєктам прийнято комісією позитивне рішення. І саме сьогодні розпочалось голосування за вказані проекти. Тому я звертаюсь і до депутатів, у нас в нашій комісії присутні окремі депутати. Це та можливість, коли депутат шляхом активізації на своєму округу може ще долучити кошти бюджету саме по своїй території. З метою виваженого підходу до витрат бюджету розвитку пооб'єктний розподіл нерозподілених видатків, який визначено окремо за кожним головним розпорядником, пропонується здійснити на черговій сесії міської ради вже у 2022 році. А сьогодні в представлених поправках до проєкту рішення пропонується визначити по управлінню капітального будівництва 277 мільйонів гривень і управлінню дорожнього господарства 60 мільйонів гривень на реконструкції Іванівського шляхопроводу. По управлінню капітального будівництва основні об'єкти пов'язані з ремонтно-відновлювальними роботами в закладах освіти, ремонтно-відновлювальні роботи в закладах охорони здоров'я і ремонтно-реставраційні роботи фасадів, покрівель, будівель, розташованих в історичній частині міста.